Тиждень пройшов, додому пора їхати, і про дружину подумав. Назви мене ніжно, цар мой, бог мой, мой білий господин. Ось і настав час дізнатися, наскільки міцний бетон в радянських бомбосховищах. Сьогодні ми завітали в одне з таких бомбосховищ в славетному місті Києві, щоб зробити технологічний отвір в його перекритті. Ну що, перевіримо міць радянського бетону? Там може вивалити, і там може вивалити. Значить, останні оці отверстия будуть. А тут що, арматура? А воно і має пістолет на мене. І отак от по ходу справи у нас відбувається зміщення отвору, прийому чи отвору по бажанню замовника. Три отвори пробурили даремно, будемо зміщуватись в цей бік, але нам за них заплатять. 9. Сантиметрів товщина. Thank you.
Можна було і краще. Ден, чому такі отвори не прорізаються, а пробурюються? Глибина не дозволяє прорізатися і зарізів, щоб не було. А чому пробурюється такий отвір знизу вгору, а не навпаки? Зверху немає доступу для того, щоб пробурити. Там відстань до другого перекриття десь около 50 сантиметрів. Чому ми обмотуємо мотор плівкою? Щоб запобігати більшого забруднення і менше води потрапляння на кнопку. Додатковий захист, коротше кажучи. Тобто не кожним мотором можна бурити з низу. Ні, тільки 350. Ну, 250-ми не можна, тому що вони воздушного охолодження. Це найскладніше буріння, коли в стелю чи в іншій площині складніше? Так, це, мабуть, найскладніше. Це не дуже приємно, коли на тебе лється вода. Тому і час буріння довший, ніж в... Звичайно. І це також встановитися потрібно. Якщо можна вниз встановитися самому, то вверх потрібно двоє. І останнє питання. Як бетон в бомбосховищі? Ну, середній такий по качеству. Я не скажу, що він міцний чересчур і слабкий. Середній. Ну, арматура там гарна. Тобто бомбу має витримати? В залежності від бомби.